На Чернігівщині розпочалися збори резервістів. Близько тисячі чоловік одягнули військові однострої та взяли участь у наймасштабніших зборах оперативного резерву першої черги на одному з полігонів Чернігівської області. Призвані з усіх куточків України бійці впродовж місяця проходитимуть теоретичну та практичну підготовку у складі своїх штатних підрозділів, а фінальним етапом стануть бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою. В течение 30 суток они пробудут у нас. Дальше мы им предлагаем подписать с бригадой контракт. У людей, значит, сохраняется заработная плата, которая была у них на работе. И дополнительно, в зависимости от должности и звания, они будут еще получать дополнительное довольствие. Пришел после АТО, демобилизовался. Пошел на реабилитацию, прошел, дома находился, решил пойти резервистом на місяць. У бійців дуже великі сподівання на збори, адже сама підготовка та їх організація, вважають вони, змінилася на краще. Поновити навички, по-перше. Може, деякі професії нові тут можуть. От я, наприклад, був начальником складу РАУ, а тут спробую себе снайпером. Тож незабаром воїни вдосконалять свої навички, отримані в бою, а бажаючі зможуть укласти контракт з військом без додаткової підготовки.